вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. В ефірі програма «Тема дня». Кабінет міністрів України вніс зміни до перспективного плану формування територій громад Тернопільської області. Таким чином, у нашій області буде Бережанська, Бучацька, Копичинська, Товстинська, Залішицька, Дорогожичівська, Збараська, Каденецька, Козівська, Купчинська, Кременецька, Монастириська, Підгаєцька, Тернопільська, Білецька, Острівська, Підгороднянська, Чортківська та Нагірянська громади. Прийняття цього акта створить передумови для переходу місцевих бюджетів вказаних територіальних громад на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, йдеться в постанові уряду. Власне, чи співпадає перспективний план уряду з документом, який ухвалила Тернопільська обласна рада, запитаємо начальника управління містобудування та архітектури Тернопільської обласної державної адміністрації Володимира Харченка. Доброго вечора, кажу. Добрий вечір. Отож, власне, маємо документ, постанова уряду. Так. І чи співпадає оцей перспективний план, який ми отримали від Кабінету міністрів України, з тим, за який голосувала, пам'ятаємо, як жваво, Тернопільська обласна рада? Так, ви дійсно сказали, дуже жваво голосувала обласна рада за прийняття змін, чергових змін до перспективного плану. Як не просто народжувався цей документ в залі обласної ради під час проведення сесії і під час розгляду на Кабінеті міністрів і попереднього аналізу Мінрегіоном, як профільним міністерством, були внесені деякі поправки в межах компетенції Мінрегіону, і ми подавали, обласна рада нам схвалила утворення 61 громади, що було подано на Кабмін. Кабінет міністрів нам затвердив перспективний план у складі 59 громад, виключивши із того переліку, який був нами переданий, Настасівську громаду Тернопільського району і Бордяківську громаду Борщівського району. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо перспективний план, який охоплює понад 95% території, 98% території, за виключенням декількох сільських рад. Що буде з цими громадами, які мали би бути громадами згідно того документу, який голосувала обласна рада, і тепер вони не відбудуться? Їх згідно цього плану кудись приєднають? Нічого страшного я в цьому не вбачаю, оскільки Настасівська громада 23 грудня у нас, відповідно до постанови Центральної виборчої комісії, іде на вибори. Крім цього, відповідно іншого нормативного акту Кабінету міністрів, Настасівська громада вже визнана як дієздатна громада і включена у прямі міжбюджетні відносини 2019 року. Бордяківська громада на сьогоднішній день не провела процедуру формування громад. І, відповідно, необхідно на цій території думати про формування громад у межах перспективного плану. Тобто це означає, що цю громаду, таким чином, так, вона не відбулася, але населені пункти можуть приєднати до громади, яка вже існує. Так, безперечно. Щодо виборів, ми обумовили, що ця громада, не будучи в перспективному плані Кабінету міністрів України, йде на вибори. Так. Чи можливо таке, ніби в обхід, скажімо так? Зрозуміло. Знову ж таки наголошую. Громади об'єднуються відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Є так зване вільне об'єднання, яке ніхто не може заборонити громадам. Будь-які два суб'єкти, будь-які дві територіальні громади на сьогоднішній день, незалежно від того, чи перебувають вони в перспективному плані, чи не перебувають, мають право об'єднатися і здійснювати свою наступну діяльність вже спільно. І згідно роз'яснень Мінрегіону, ми не маємо права заперечувати у будь-яких процесах об'єднання таких громад. Навіть Кабінет міністрів України не має права, тому що вони не так побачили в цій громаді громаду, але вони йдуть на вибори. Так, але вони зафіксували бажання громади об'єднатися, і в той же час, оскільки навколо існує багато невирішених питань формування в даному районі Тернопільської області, вони вирішили, що це питання має бути додатково врегульовано, тому що ми розуміємо, що мають бути ще одні зміни до перспективного плану, які повністю охоплять цю територію області і врегулюють усі питання. У нас не тільки тут питання не вирішені по Настасівській громаді, є інші моменти, коли ми формували перспективний план, було одне бачення, на сьогоднішній день думки змінюються, і це також цілком природньо. Тобто вже на сьогоднішній день виникає необхідність внесення чергових змін до перспективного плану. Ну, власне, ми обговорили про те, що вибори відбудуться, але перейдемо до ситуації, чи будуть вони на території всієї України. 5 грудня на муніципальному форумі у Києві ситуацію з виборами в Україні прокоментувала Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», та Андрій Поробій, голова Верховної Ради України. Давайте почуємо. Виборчий процес є безперервним, і на якомусь етапі він був перерваний, і частково кандидати не змогли зареєструватися. Була призупинена агітаційна виборча кампанія, територіальні виборчі комісії не працювали в тому режимі, який необхідний для забезпечення якості виборчого процесу і відновлення виборів.
всередини кампанії, воно неможливо, тому що є строки, які визначають реальність виборчого процесу. Є конституція, яка визначає, що законами України можуть регулюватися виборчі процедури і виборча кампанія, як така. Ми провели подетальні консультації з Центральною виборчою комісією, з Комітетом Верховної Ради України, з юридичним відділом Верховної Ради України і дійшли до спільного розуміння, що, на жаль, на сьогодні це неможливо вже зробити, бо процес проведення виборів вже був перерваний. Він вже був перерваний і фактично він не може повернутися в цю ж саму точку, він має починатися спочатку. Тож бачимо, що в тих областях, 10 областях, де запроваджено воєнний стан виборів, не буде зі слів спікерів, які щойно прозвучали в нашому ефірі, але у всіх інших громадах вони відбудуться згідно рішення Центральної виборчої комісії. Тож на Тернопільщині 23 грудня будуть вибори в ОТГ, окрім Настасівської, про яку ми вже проговорили, де ще будуть вибори? На 23 грудня Центральної виборчої комісії призначені вибори у Монастирській, Копичинецькій міських, Білецькій, Копчинецькій та згадувані Настасівських сільських громадах, а також призначені додаткові вибори до Байковецької сільської об'єднаної територіальної громади, до якої долучаються дві сільські ради. Ми бачимо зараз на карті майже цих громад, де будуть відбуватися вибори 23 грудня. Ви зазначили ще додаткові вибори. Що означає додаткові вибори? Тобто це приєднання певного населеного пункту до громади? До існуючої громади, тобто так. Тобто це означає, що будуть обирати депутатів? Так, значить, стаття 8/1 закону про добровільне об'єднання територіальних громад запроваджує нову форму утворення громад шляхом доєднання до вже існуючих об'єднаних територіальних громад. В цілому хочу сказати, що ця процедура і цей шлях, очевидно, у нас в перспективі буде домінувати, тому що відповідно до перспективного плану у нас переважна частина громад буде передбачається до розширення. В першу чергу це громади, які заявили, мають успішний досвід функціонування, заявили, мають позитивні результати своєї діяльності і мають авторитет серед навколишніх громад. Таким чином, Байковецька громада перша, до якої виявили бажання доєднатися три сільських ради. Тобто це вперше на Тернопільщині у нас відбувається таке доєднання, так. Вибори шляхом доєднання. Шляхом доєднання. Тобто таким чином вибори лише в тому населеному пункті, де який приєднується до громади. Лише там обирають депутатів до місцевої ради. До місцевої ради. Це стосується сільських громад. Там, де здійснюється за мажоритарної системи обирання. Зокрема, Гаї-Шевченківська сільська рада обирає 4 депутатів до Байковецької громади, і Чернелево-Руська сільська рада також обирає 4 депутатів. Ці громади, які ми назвали, в яких відбудуться перші вибори, тобто там повноцінні вибори, вибирають голову громади і обирають депутатський корпус. Депутатський корпус. Питання, в чому вибор відбувається 23 грудня. Так. До 25 грудня потрібно прийняти бюджет. Так. Тобто, чи можуть вони прийняти бюджет швидше? Таким чином, здається, що обласний бюджет і бюджети цих громад мали би приймати 24 грудня. Тут є логіка в цьому, так? Лише один день на прийняття бюджету. Чи можна прийняти бюджет наперед, аби встигнути тоді міжбюджетні відносини вже оформити таким чином? Ну, на початку нашої розмови ви самі зголосилися, цитуючи постанову Кабінету міністрів, що ці громади стануть суб'єктами прямих міжбюджетних відносин з державним бюджетом. І призначаючи вибори на 25 грудня, Кабінет міністрів вже спрогнозував цю ситуацію і була проведена попередня організаційна робота, відповідно до якої, перше, розпорядженням Кабінету міністрів ці громади були визнані дієздатними, про що я говорив, в тому числі і Настасівська, що стала юридичною підставою для включення в їх бюджет 2019 року. Була надана вся необхідна інформація, і в бюджеті 2019 року вже передбачені ці громади. Звичайно, що за ними залишається необхідність дуже оперативно спрацювати по формуванню своїх виконавчих органів, провести відповідну реєстрацію і, звичайно, затвердити бюджет. Це, тобто це один для день. Когось буде Новий рік, а для когось буде цей Новий рік на роботі і Різдвяні свята, очевидно, також. Але такий досвід роботи в нас є, коли у нас в грудні місяці проходили вибори, і громади, звичайно, не без проблем, але здебільшого справилися з такими завданнями і входять 2019 рік уже в прямих міжбюджетних відносинах. Таким чином і бюджет обласний має прийматися вже після цих виборів або враховуючи оці міжбюджетні відносини оцих громад.
Ну, громади мають прямі міжбюджетні відносини, і, звичайно, що обласний бюджет має враховувати той чи інший спосіб, звичайно, що ці громади. Але воно, цей процес, він, як бачите, він прогнозується наперед, і це прогнозування вже, ну, певний досвід є в цій роботі. Я не є фахівцем у формуванні бюджетів, я не можу досконало прокоментувати цю ситуацію, але впевнений, що ця обставина врахована. Тобто, скласти бюджет можна було наперед, але вже його прийняти, офіційно презентувати, оформити, напевно, після виборів. Так, після що стосується Тернопільської об'єднаної територіальної громади, знаємо зі слів міського голови, що вона також переходить на міжбюджетні, прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, але виборів тут немає так. І не буде. Правильно я розумію? Так, тому що це міська об'єднана територіальна громада, де виборче законодавство має іншу структуру, і відповідно при приєднанні до міста обласного значення, крім часу, що міста обласного значення, там є ще своя специфіка, їхні вибори врегульовані ще окремими статтями закону, вибори депутатів не відбуваються. Тобто об'єднання даної громади закінчується прийняттям третього рішення про формування об'єднаних громад, тобто перше рішення про згоду, друге рішення на відповідність Конституції, третє рішення затвердження і фактично входження в об'єднану територіальну громаду. Тобто якщо до сільської Байківецької вирішили приєднатися ще два села, то представники цих сіл мають бути в раді місцевій, а якщо до Великої Тернопільської громади приєдналося ще кілька сіл, то представників цих сіл, в принципі, немає. До призначення проведення чергових загальноукраїнських виборів до органів місцевого самоврядування, які заплановані на 2020 рік. І ті громади, котрі входили до Тернополя, 4 громади з Борівського району, звичайно, вони були про це поінформовані. Їхнє представництво в виконавчих органах міської ради будуть здійснювати старости, які передбачені законом, і вони будуть представляти інтереси цих громад, які автоматично будуть членами виконкому міської ради. Дякую. Хочу, щоб ми подивилися зараз на карту Підволочиського району. Підволочиський район на Тернопільщині уже міг зникнути з карти області, якби не село Токи, яке не погодилось на об'єднання із жодною з існуючих громад. Їх в районі 4 – Скалацька, Скориківська, Новосільська та Підволочиська. Жителі Токівської сільської ради вирішили бути самостійними, відтак їхнє село залишилось білою плямою на карті об'єднаних громад в районі. Тож, власне, маємо село Токи, яке єдине поза межами громад в районі. Чи після цих виборів також так і залишиться? Село Токи, вибори 23 грудня, вибори там не передбачені. Село Токи залишається окремою сільською радою, єдиною, яка не війшла в склад ОТГ в Підволочиському районі. І принцип добровільності залишається. До тих пір, поки Токівська сільська рада в добровільному порядку не висловить бажання приєднатися до громади, ніхто її силою не заставить. В той же час, звичайно, вже хочу прокоментувати слова нашого керівництва, зокрема нашого міністра Зубка, про те, що все ж таки ми виходимо на фінішний етап проведення адміністративно-територіальної реформи в частині формування громад, і не виключно, що завершиться таке об'єднання в адміністративному порядку. Йшлося про 19-20 роки, тобто поки що десь чіткого роз'яснення немає. Немає, так. Але чи після цих виборів буде ще район інший, можливо, який повністю покриють громади? Чи також ми не будемо передовиками, скажімо, вже в другого етапу децентралізації? Після цих виборів у нас не буде ще жодного району, який буде на 100% покритий об'єднаними територіальними громадами. Натомість Тернопільщина має лише один район, де немає жодної громади. Це теж хороший показник. Це який? Підгаєцький. Не об'єднується там. Невеликий район, компактний, ми вважаємо, що там достатньо сформувати одну територіальну громаду. Але поки що немає політичної волі, тобто немає розуміння і бажання об'єднуватися, їхня справа. Власне, таки на цьому ж муніципальному форумі у Києві 5 грудня була озвучена теза про пілотний проєкт, в якому Тернопільщина візьме участь. Зокрема, президент Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад Сергій Чернов розповів, що в межах пілотного проєкту будуть змодельовані нові варіанти районів у Харківській, Тернопільській, Донецькій та Луганській областях. І, власне, утворення, укруплення та ліквідація районів, встановлення і зміна їх меж, земельні та майнові відносини, ці питання мають бути вирішені найближчим часом. Я думаю, що складно для розуміння.
цей матеріал, але він обговорюється серед керівників громад, і маємо кілька запитань, тому що сьогодні день місцевого самоврядування, так, і сьогодні сьогодні, власне, йшлося на різноманітних зустрічах про те, що несе цей документ, ця теза, і чого можемо сподіватися. Так, дійсно, на сьогоднішній день, взагалі, останні два місяці активізувалися питання завершення першого етапу децентралізації щодо формування об'єднаних територіальних громад, приймаються важливі рішення. І дуже активно почала дискутуватися тема щодо формування другого рівня адмінтерустрою на рівні районів. На сьогоднішній день ситуація наступна. Підготовлений законопроект про засади адміністративно-територіальної реформи, який врегулює багато питань, зокрема і проведення другого етапу адмінреформи, де будуть на законодавчому рівні закріплені визначення, поняття і механізм формування адміністративно-територіальних одиниць, врахування тої ситуації, яка склалася на сьогоднішній день в державі. Відповідно до тої інформації, яку ми отримуємо з засобів масової інформації, чули, можливо, Кабінет міністрів на останньому засіданні приступив до розробки змін до Конституції України, які врегулюють всі питання проведення адміністративно-територіальної реформи. Тобто повністю закінчиться цикл законодавчого оформлення цього процесу. Що відбувається на нашому рівні? На сьогоднішній день відбуваються дуже інтенсивні дискусії. Ми провели один круглий стіл за участю голів районних рад, представників органів місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад. На 12 грудня у нас запланований другий раунд проведення за участю асоціацій, громадських організацій, представників Мінрегіону. І на сьогоднішній день я не готовий вам сказати, що вже відпрацьовано на 100% модель, як буде виглядати Тернопільщина на другому рівні в розрізі районів. Базовою робочою моделлю на сьогоднішній день є поділ території області відповідно до госпітальних округів. На сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів затвердила нам 4 госпітальних округи, відповідно до якого область поділена на 4 госпітальні округи, які, можливо, в перспективі трансформуються у адміністративні райони. Ми маємо цю карту України і Тернопільської області, зокрема, давайте подивимося, як вона виглядає і які межі цих госпітальних округів і так званих районів. І не можу не запитати, пілот, тобто це означає, що на, так скажімо, Харківщина, Тернопільщина, Луганськ і Донецьк тут попробують, як мала би відбуватися взагалі територіальна реформа і як мали би об'єднати райони, укрупнити їх, скажімо так. Тобто, в принципі, можемо очікувати, що будуть пробувати десь примусово об'єднувати, чи це, в принципі, може бути змодельована ситуація, як могло би виглядати розрахунки бюджетні, фінансові, просто як модель. Чи вже затверджено, проговорено і десь навіть так адміністративно вирішено? Чи це питання, в принципі, напевно, до вищого керівництва країни? Рішення щодо віднесення території Тернопільської області до пілотного проекту було прийнято дійсно за рішенням Кабінету міністрів, але це ще один раз говорить про те, що в нас ми все ж таки є лідерами в питаннях проведення адмінреформи. Це раз. Друге, в нас склалася нормальна робота, нормальна співпраця, комунікація. І крім того, в нас склалася вдала система формування громад і поділу районів. Тому нас вибрали, щоб... Тому нас і вибрали для відпрацювання моделі. Так, для відпрацювання моделі, як воно буде працювати. Наступне питання, примусово ви сказали. Формування районів не передбачає отримання згоди суб'єктів утворення. Це буде дійсно адміністративне рішення, яке буде базуватися на принципі доцільності, економічного розрахунку і інших принципів і моделей формування. Єдиним показником для нас, коли ми це пропрацьовували, значить, кількість населення 150 тисяч чоловік, по мінімуму вона витримана для двох районів, для Бережанського і Кременецького. Чортківське має значно більше, Тернопільське, звичайно, також має набагато більше. Ну, для звичайних жителів, можливо, це буде майже зовсім не відчутно, але для органів влади, райдержадміністрації, працівників і для районних рад, напевно, тут буде ключове питання, в принципі, не більше, можливо, буде їх стосуватися. Безперечно. На ваш погляд. Безперечно. Тому що це другий етап, який на сьогоднішній день дуже багато невідомих, як буде здійснюватися реорганізація, шляхом реорганізації, так принаймні проект закону передбачає, що при формуванні нових одиниць відбувається шляхом реорганізації. І вона зачепить, безперечно, долі дуже багатьох людей,
органів управління, але в кінцевому випадку на таку реформу необхідно йти, тому що вона за розрахунками буде більш ефективна. Коли ми почали аналізувати систему органів виконавчої влади, в першу чергу територіальних їхніх представництв, вона виявилася надзвичайно розрізненою. Органи прокуратури мають свої округи, податкові округи мають свої, інші силові структури мають свої округи, і вони часто не співпадають. Не в кожному районі, вони на сьогоднішній день є міжрайонними. Угу. От, і ця система, вона є неоднорідною. Мінрегіон провів такий аналіз, показував приклади, там, на прикладі Гусятина, що за одною послугою необхідно їхати в Підволочиськ, за іншою послугою в Тернопіль, ще за іншою послугою в Чортків. Тобто ці міжрайонні. Воно буде все уніфіковано, приведено до єдиного стандарту, і буде вирішено дуже багато інших питань. А щодо працевлаштування, повірте, на сьогоднішній день мені здається, що у нас є активним людям, котрі хочуть працювати, достатньо можливостей знайти себе і реалізувати. І я впевнений, що кожен, хто бажає, знайде себе в процесі будь-якої реформи. Це саме стосувалося сільських рад, коли одна із страшилок, яка розповсюджувалася, що в процесі формування ОТГ скорочення звільнення, люди скорочення будуть без звільнення, роботи. Люди втратять роботу. Натомість ОТГ не можуть знайти людей. Достатньо кількість працівників. Ну, власне, дякую вам, що були гостем нашої студії, розповіли актуальні питання щодо децентралізації. Власне, сьогодні, в День місцевого самоврядування, вітаємо всіх, хто причетний до місцевого самоврядування. А наш ефір продовжує пряма трансляція міжнародного фестивалю «Джаз Бас». Цього року вже 13-й рік поспіль до Тернополя приїхали кращі джазові виконавці з усього світу. І родзинка цьогорічного фестивалю в поєднанні максимальної кількості джазових стилів. Отож, не перемикайте, передаю слово своїм колегам, які вже зараз слухають джаз наживо.